Ось у нас уже за минулий тиждень зареєстровано 11 випадків кору, якщо порівняти з попереднім тижнем, вірніше у нас з квітня 20 випадків, а за минулий тиждень 11 випадків. І вже охоплені кором захворюваності у нас 14 адміністративних територій, найбільша кількість в місті Житомирі, потім по 6, 5 і 4 випадки зареєструються в Попільнянському, в Коростенському, Житомирському районах. Це території, де вже лабораторно вірусологічно підтверджений клінічний діагноз. Але у нас ще є термінові повідомлення на випадки, в тому числі на випадки в місті Бердичеві, на термінові повідомлення про підозру на кір. І вони у нас найближчим часом будуть доставлені матеріали і будуть діагностуватися.